Тіщин дім. Тілі-бом, тілі-бім, загорівсь у кицьки дім, загорівсь у кицьки дім, наче стовп здійнявся дим. Кицька вискочила, очі витріщила. Ой, спасіть, погасіть. Бім-бім-бом, бім-бім-бом, біжить курочка з відром, і гусак спішить уже на підмогу із ковшем. Біжить качка з казанком, а гусочка з черпаком. Ліхтарем спішить лошадко, а з мітлою собачатко. Квапиться біжить лужком сірий зайчик із листком. Ну ж візьмімось дружно враз, і вогонь нарешті згас.